Вищий антикорупційний суд відмовився задовільняти клопотання прокуратури, яка вимагала відправити мера Одеси Геннадія Труханова до СІЗО з можливістю виходу на свободу під заставу 120 мільйонів гривень. Замість цього йому обрали запобіжний захід у вигляді грошової застави 30 мільйонів гривень. Крім того, у міського голови заберуть закордонний паспорт. Внести заставу Труханов повинен протягом 5 днів. Якщо цього не станеться, буде нове судове засідання і інший запобіжний захід. Задавали питання детективу Національного бюро правопорядку Національної антикорупційної бюро України кримінальне про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо підозрюваного Труханова Геннадія Леонідовича відмовити. Застосувати щодо підозрюваного Труханова Геннадія Леонідовича запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 12 700 прожиткових мінімумів для позбавлених осіб, що в грошовому вигляді становить 30 213 300 гривень. У свою чергу Геннадій Труханов має намір оскаржити рішення суду про призначення застави. Про це він сказав журналістам на виході з будівлі суду. Також мер повідомив, що 30 мільйонів гривень поки що у нього немає.